Мабуть, символічно, що у день людської скорботи, жалоби з нагоди 71-ї річниці початку Другої світової війни розплакалася і сама природа. Це лише підсилило біль за ті події, що стали початком світової трагедії. Холодна війна розпочалася з конфлікту між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки та країнами Західної Європи. У світі розгорілися політичні та ідеологічні протистояння, боротьба спецслужб, психологічна війна. І все заради впливу в країнах так званого Третього світу. Та й після завершення холодної війни ще більше 50 років відбувалися криваві злочини над людством. У країнах Центрально-Східної Європи та колоніях Азії, Африки, Латинської Америки панував тероризм. Авторський, а отже суб'єктивний погляд на події холодної війни спробували передати науковці та дослідники Варшавського національного інституту пам'яті народів, презентувавши в обласному центрі Волині виставку «Холодна війна. Коротка історія розділеного світу». Dlaczego przygotowaliśmy tą wystawę? Mianowicie, o ile zimnej wojnie poświęcono dziesiątki, setki, zapewne nawet tysiące książek, tekstów naukowych, artykułów, o tyle z wielkim zaskoczeniem zdaliśmy sobie sprawę, że wcale nie jest łatwo znaleźć album, który opowiedziałby tę historię w formie fotografii. Wyszukanie każdego konkretnego kadru było poprzedzone przejrzeniem dziesiątek, jeśli nie setek zdjęć. Mi samemu trudno opowiedzieć, ile zdjęć musieliśmy zobaczyć, żeby zrobić tą wystawę. No, było to bardzo żmudne i ciężkie zadanie. Багатогранний характер холодної війни залишив слід у різних сферах людської життєдіяльності. Тому сьогоднішня фотовиставка – це своєрідний багатосюжетний роман. У ньому чимало забутих або маловідомих фактів тогочасних подій. Зокрема, громадянська війна у Греції, кухонні дебати між Ніксоном і Хрущовим, напад комуністичного Китаю на острів Ідзяньшань або вторгнення США на Карибський острів Гранада. Вона є не тільки важлива для Волиня, що важлива для цілої України. Są starsze, pamiętają, że zakończenie mniej więcej 30 lat temu miało miejsce. Natomiast cała reszta osób praktycznie chyba o tym nie mówi. Nie ma też tego w podręcznikach. Także wydaje mi się, że właśnie przywiezienie tej wystawy powinno przede wszystkim dla młodzieży być taką lekcją w historii, która dla nich jest już nieznana. Виставка є хорошою нагодою нагадати про слова, виголошені політиками по обидві сторони барикад під час холодної війни. Це, зокрема, промова Вінстона Черчилля у Фултоні, де прозвучали слова про залізну завісу, Джона Кеннеді у Західному Берліні у річницю зведення Берлінської стіни, чи Леоніда Брежнєва, який проголосив доктрину, названу його іменем. Хочу подякувати польській стороні, яка організувала цю виставку і надала можливість побачити по-своєму, своїми очима і разом з тим знайти багато спільного в історії. У зібраних фотознімках не лише документальні образи, але й такі, що спонукають до роздумів, навіть глибокого емоційного потрясіння. Я не хочу, щоб мої діти і внуки теж пережили це. Та все ж головна суть ідеї та авторського бачення у фотодобірці – викликати роздуми про конфлікт, що протягом майже півстоліття домінував у світовій історії.